Прикарпатські навчальні заклади отримують у рази більше фінансування, ніж за останні 20 років. Принаймні про це запевняють освітяни. Як от у селі Сівка Войнилівська, що на Калущині. За сприяння народного депутата України Віктора Шевченка, тут вдалося зробити чимало корисних змін. У навчально-виховному комплексі старі дерев'яні вікна замінили на нові, металопластикові. Тож вчителі зізнаються, відтепер діти навчаються у теплі. Класи стали світліші. Так, і можна бачити через них, і школа наша стане також набагато кращою, коли всі вікна нам ще мають доставити вікна, так? І діти дуже радіють. Правда, діти? Так. Також у місцевому НВК відремонтували дах над спортзалом, а ще завершують встановлення твердопаливної котельні. Таких змін, кажуть педагоги, чекали давно, адже у закладі навчаються більше сотні дітей. За останні роки фінансування навчально-виховного комплексу набагато відрізняється від того, що було попередньо. Змінилось в набагато кращу сторону, і ставлення влади також. Тут є варіанти різні, тут і проекти, тут і державне фінансування, тут як яка робота, воно по-різному відбувається. Та роботи, зізнаються освітяни, ще багато. Зокрема, треба облаштувати спортзал, замінити дах і доставити решту необхідних вікон. За словами Віктора Шевченка, останні роботи будуть виконані у повній мірі ще до кінця року. Є питання утеплення, відкосів. Це все, я сподіваюся, вдасться цього року зробити. Я на 99% впевнений, що так і буде, тому що діти повинні вчитись в нормальних умовах, в теплі, в якісних класах, тому безумовно буду робити все, що від мене залежить. Також нардеп пообіцяв допомогти з облаштуванням спортзалу. А вже у наступному році з державного бюджету будуть виділені гроші і на ремонт покрівлі школи. До речі, також фінансування отримає і стара будівля сільського клубу, яка потребує капітального ремонту.